45-річна жителька Немичинці Хмельницького району Ольга Пастерук безробітна. Живе з того, що вирощує в своєму господарстві. З ранньої весни до пізньої осені. На городі зранку до вечора. Жінка каже, розрахувалася з роботи, бо перевезла до себе з Хмельницького у 2015 році матір, яку доглядала весь цей час та отримувала як опікун спочатку 15 гривень, а потім 30 на місяць. Що жінка проживала в Немичинцях за адресою вулиця Коцюбинського, 22, підтверджує сусідка Галина Крулік. Вона доглядала маму так, як полагає, так, як повинно бути. Спочатку там трошечки ще з хати виходила, а потім виводила вона її на вулицю, щоб вона так, як літом, щоб вона вийшла на вулицю на свіжий воздух. Під хатою сиділа. А потім вже лежача була, то вже сиділа в хаті. 7 лютого цього року матір Ніна Самара померла. Дочка хоче отримати її останню пенсію та показує зібрані документи. В цій теці бракує однієї довідки сільської ради про спільне проживання з пенсіонеркою на момент її смерті. Голова сільської ради Тетяна Нетреба каже, довідку не видають, бо пенсіонерка в Немичинцях мешкала без реєстрації та показує постанову Кабміну за номером 207. Вона повинна була нам на даний момент зробити заяву про реєстрацію міста перебування. Вона нам це не зробила. Але ми їй кажемо, якщо така ситуація, ти не зробила, ми не записали по господарську книгу, прошу вас, приведіть свідки. Привели вони свідків. Ми взяли свідчення, проплатили свідки за свідчення, зареєстрували все, як не може бути, видали їй свідчення. Акт обстеження, каже Ольга Пастерук, не той документ, який потрібен пенсійникам для оформлення виплати. На спів України живуть в одному місці, зареєстровані зовсім в іншому. Ну і тут ще силаються, що закон України, що я повинна була в 10-денний термін попередити їх, що мама знаходиться в мене. Ну, разом з тим, цим законом такі обмеження мають тільки особи, які обмежені в своїх діях пересування, це які мають умовний термін. І особи, які мають банківські зобов'язання. Оці особи повинні були зобов'язані в 10-денний термін повідомити про місце зміни своєї реєстрації. Моя мама не була обмежена. Секретар Гвардійської сільської ради Ірина Сарафін каже, на недоотриману пенсію мають право й брати та сестри Ольги Пастерук, яких є п'ятеро. Якщо людина померла, станом на день смерті це вже є спадок померлого, так чи ні? І через то тоді можу отримати я, можу отримати друга дочка, третя, син, хто є. Чи має право Ольга Пастерук отримати пенсію своєї померлої матері? За роз'ясненням ми звернулися до заступника начальника головного управління Пенсійного фонду України Хмельницької області Лесі Шевчук. Недоотримана пенсія у зв'язку зі смертю пенсіонера виплачується включно по місяць смерті членам сім'ї, які на день смерті проживали разом з померлим пенсіонером. Ці довідки про факт спільного проживання видаються в довільній формі, і тому вони можуть бути складені на підставі акту опитування свідків. Особа не зареєстрована за місцем проживання, але проживала там значний час, то нам видають довідки про те, що особа проживала без реєстрації, з якої дати. Юрист Андрій Якимчук заперечує. Державний орган керується законами і нормативними актами. Там чітко зазначено, що має бути видана довідка. Ну, видається вона в тих випадках, коли вона може бути видана. В цьому випадку, оскільки особа не була зареєстрована, вона рада не може видати цю довідку. Пенсія покійної Ніни Самари – 2700 гривень, каже Ольга Пастерук. Це незначна сума. Я їх вже вивозила, поки від лютого місяця я їх їздила. Це вже діло принципу. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».